Син лікаря деякий час думав, що його тато одночасно працює на кондитерській фабриці і на лікеро-горілчаному заводі. Запросивши гостей, чоловік ховає частину книжок. «Навіщо?» – дивується жінка. «Невже ти боїшся, що вони щось вкрадуть?» «Ні, що за дурощі? Ні, звісно! Але вони можуть їх впізнати!» Викликає Путін екстрасенса і запитує про своє майбутнє. Той йому і каже: «Ви помрете на велике українське свято». Я не знаю дат українських свят. Дата не має значення. Коли б ви не померли, буде велике українське свято. Докторе, у мого чоловіка одна нога коротша за іншу. Що ж йому робити? Як що, кульгати? Молода пара шепочеться в кінотеатрі на останньому ряду. Олю, ми вже тут цілу годину сидимо, а ти мене навіть не поцілувала. Микола, я ж тобі щойно мінет зробила. Як мені?